Нещодавно Смілянська міська лікарня отримала вкрай потрібне спецавто. Його нашим медикам передав Черкаський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Вони отримали новіші автівки, а нам вирішили передати це авто. По балансу через обласну раду, через міську раду були проведені відповідні рішення. І трошки більше, як 2 місяці тому, наш заклад отримав це авто. Хоч авто і не нове, та було вже у використанні, стан його задовільний. До цього часу, розповідає керівник лікарняного закладу, доводилось транспортувати хворих та перевозити медпрацівників на старенькій буханці. На даний момент альтернативний автомобіль, крім цього, це раніше в народі називали буханка. Це ще радянського виробництва машина. Відверто кажучи, умови транспортування пацієнтів там жахливі. Через то потреба була дуже нагальна в даному автомобілі у нас. Ми його отримали, за що ми вдячні і обласній раді, і міській раді, і обласному центру екстреної медичної допомоги, що ми отримали цей автомобіль. 2013 року автомобіль пройшов вже більше 200 тисяч кілометрів. Але ще в задовільному стані. Я можу одне сказати, що по сравненню зі старою машиною, це нова машина, і на неї можна їздити, по сравненню зі старими нашими машинами, звісно. Недавно був виїзд в кардіоцентр, то як больную відвезли з комфортом. Лучше, звісно, я завжди сравнюю зі старим транспортом, який був. Коштом міської лікарні провели техобслуговування автівки, тож тепер пежобоксер надійний в експлуатації і безумовно комфортніший за попередні авто, придбані ще за радянських часів. Довелось трошки провести деякі там ремонтні роботи, щоб було в кращому стані. Але, в принципі, машина нормальна для транспортування пацієнтів, для перевезення з закладу в заклад, або якщо додому треба відвести, ми користуємося, все працює, все добре. Всередині авто знаходяться для лежачих пацієнтів обладнання, для транспортування є. Відверто кажучи, повністю обладнувати реанімобіль для нашого закладу зараз немає сенсу поки що. Це досить затратно. І необхідність використання нашим закладом окремого реанімобіля, вона не є такою нагальною. Якщо навіть така потреба виникає, ми залучаємо тоді вже центр екстреної медичної допомоги, вони нам надають можливість транспортування важких пацієнтів. Це авто більше обладнане для транспортування з лікарні додому, або між лікарнями не важких пацієнтів, або людей, які вже потребують виписки. Кілька разів в тиждень ми користуємося, це якщо говорити за межі закладу транспортування. А так, то практично кожен день.